Щеплення у бідних районах і привілеї для імунізованих. Німеччина нарощує темпи вакцинації населення проти коронавірусу, що дозволять людям, які вже отримали дві дози. І як довго німцям ще доведеться носити маски, розкаже Тетяна Логунова. Довгі черги до мобільного центру вакцинації. У німецькому Кельні почали щеплювати жителів районів зі складною епідемічною ситуацією. Імунізуватися можуть усі охочі, незалежно від того, чи належать вони до групи ризику. Наша ідея просто взяти і приїхати до людей виправдала себе. Це стало можливим, тому що нам дозволили коригувати черговість вакцинації. Високі показники інфікувань – це вагома причина скасувати вікові обмеження. У районі, де проводять щеплення, живуть переважно багатодітні родини з низьким рівнем доходів. Епідемічна ситуація тут найгірша в місті – 500 хворих на 100 тисяч населення. Ми живемо в маленьких квартирах, часто навіть без балконів. Діти навчаються вдома і майже не виходять на вулицю. Тому це дуже правильно, що нас внесли в пріоритетну чергу на щеплення. У нашому районі ситуація значно гірша, ніж в інших. Сподіваюся, що після масової вакцинації вона поліпшиться. А вже за місяць імунізуватися зможуть усі охочі німці. У червні уряд планує повністю скасувати пріоритетність вакцинації. Щоб заохотити людей робити щеплення вакцинованим, обіцяють привілеї. Перелік уже підготували. Цього тижня документ мають схвалити уряд і парламент. Він одразу набуде чинності. Що дозволять повністю вакцинованим, уже відомо. Насамперед скасують обмеження на соціальні контакти і звільнять від тестів та самоізоляції. Ви знаєте, що наразі люди, які повертаються до Німеччини з-за кордону, повинні мати свіжий негативний тест на коронавірус. Вакцинованим буде достатньо показати сертифікат імунізації. Їх звільнять від самоізоляції. Але це правило не стосується тих, хто прибуває з країн, де виявлені мутовані штами. Бо наразі ми не впевнені, що щеплення їх захистить. Основні права – це не розкіш і не подарунок, це нормальний стан. Їх обмежують лише в надзвичайних ситуаціях, як от у період пандемії. Повністю вакциновані люди не становлять загрози для інших, тому, звісно, їм повернуть основні права. А от маски доведеться ще поносити, допоки пандемія не буде подолана остаточно. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».